будете в Парижі, не пройдіть повз найсмачніше і найорганічніше місце – це фомажері, з французького фомаж, тобто сир. Це місце, де неймовірна кількість сирів, наприклад, ось такий от і власниця цього магазину – це Вірджинія, і переходить їй він у спадок із 46-го року. Зараз з нею познайомимося. Вірджинія за цим прилавком уже 15 років. Продовжує сімейну справу. До неї в сирну лавку черги вишиковуються. Ми ж не тільки за сиром, але ще й за порадою, як правильно скласти сирну тарілку. Сир – це сезонний продукт, тому у нас зараз так звані зимові види. Зірка серед них – це Монтдор, це м'який сир. Ми його їмо молодим, просто ложечкою. Він з коров'ячого молока, і без нього не обходиться жодна сирна тарілка. Монтдор не дуже різкий, але смачний. Другий за популярністю – Конте. Він різного віку. Є молодий, 18-місячний. Це середній, йому 30 місяців, а це дуже і дуже старий. Йому 40 місяців. Парижани спеціально чекають, поки він визріє, бо чим старше Конте, тим його смак більш насичений, а аромат все більше нагадує горіхи та фрукти. Далі на сирну тарілку треба покласти синій сир, тобто з пліснявою. І найпопулярніший у зимовий час – це рокфор. Він дуже пікантний, з овечого молока і вперше був виготовлений у Піренеях. До речі, на етикетці рокфору обов'язково має бути намальована червона вівця. Тепер треба покласти козиного сиру. Ми пропонуємо різні структури – свіжий, середній або кремовий. Свіжий – це ось такий. Ось це вже середній. А є ще дуже кремовий. Його можна їсти тільки ложечкою. Не можна забути про м'які сири, звісно. Можна взяти брі з трюфелями. Тут французькі свіжі трюфелі, і якраз зараз почався їхній сезон. Саме ці збирали в районі Періго. Якщо брі з трюфелями вам надто ароматний, то у нас є епуаз. Це м'який пікантний сир, де шкірка омивається алкоголем. Він дуже смачний, дуже кремовий і вважається символом Бургундії. У цій лавці більше тисячі видів сирів і привозять їх із усієї Франції. А справляються з цими продуктами лише троє людей – Вірджинія, її мама Пірет та один помічник. І француженка сподівається, коли матиме своїх дітей, вони обов'язково теж стануть за цей прилавок.